Як ветерану знайти себе у мирному житті вже після війни? Один із варіантів – започаткувати власну справу. Стати бізнесменом або розширити вже існуючий бізнес, демобілізованим захисникам допомагають різноманітні фонди, у тому числі Український ветеранський фонд. Там можна отримати гранти на суму до 3 мільйонів гривень. Як впоратися із написанням грантової заявки? Скільки часу потрібно на бюрократичні процедури? Інструкцію для ветерана-бізнесмена підготувала наша Світлана Шикера. Ветеранка пані Ольга – майстер патріотичного тату. Жінка пішла на війну ще 2014-го. Після Іловайських подій я зібралася, залишила 2 дітей своїй мамі і поїхала. Так попала в батальйон «Донбас» Національної гвардії. Спочатку я була стрілком-санітаром в Національній гвардії. Потім була в мене контузія дуже важка. І з Нацгвардії, коли вже я перевелась до Збройних сил, тоді вже посадили мене в штабі діловодом. Цього літа Ольга демобілізувалася і почала шукати себе в мирному житті. Каже, це непросто. Допомогла волонтерка, яка запропонувала навчитися на тату-майстра. Такі ж, як і Ольга, зібралися в цьому залі. Усі ветерани, які хочуть або поновити свій бізнес, або розпочати власну справу з нуля. Ернест Лобанов, приміром, на початку Великої війни пішов добровольцем. Демобілізувався місяць тому. Його бізнес вцілів. Я займався наварюванням та відновленням легкових шин та легковантажних. Ми беремо використані шини, наварюємо протектори, і вони стають як нові. Тепер ветеран вивчає, як можна отримати гранти від ветеранського фонду, щоб розширити свою справу. Мені, щоб стартанути, робити ту продукцію, яку я робив до війни, то це десь 500 000. А якщо прямо повноцінно і прямо взяти модернізацію, яка дуже колосально впливає на розширення асортименту, на якість, на виробництво і на рентабельність виробництва, я збираюся подаватися по можливості на максимальну суму. Село Романа Кабашного, поки він був на фронті, потрапило в окупацію. Я заснував з батьком своє фермерське господарство ще у поверненні з АТО, ще в 2015 році. На жаль, так сталося, що в 22-му році територія, де знаходиться фермерське господарство, була окупована, і техніка господарства, частина була знищена, а частина була розграблена окупантами. Щоб засіяти поля навесні, чоловікові потрібна техніка. Планую і спілкуюся про те, що хочу все-таки, в мене знищений трактор, це основне, що є в господарстві, і хочу купити собі новий трактор. Військові кажуть, серед тих, хто демобілізується зараз, багато людей з інвалідністю. Їм потрібна буде робота, і власний бізнес – це непоганий варіант. Многі зараз ж звільняються зараз практично які хлопці? Це інваліди чи батьки, які там інваліди потребують допомоги. В Асоціації приватних роботодавців допомагають ветеранам правильно написати бізнес-плани та подати заявки на гранти. Кажуть, на розвиток своєї справи з фондів зараз можна отримати від 70 тисяч до 3 мільйонів гривень. Нашими учасниками стало 48 ветеранів, вони пройшли навчання. 32 ветерана отримали або зараз отримують консультації. З них 5 подавали заявки на грантове фінансування, всі 5 отримали фінансування. У нас нема ні одного випадку відмови ветеранів. Всі наші учасники отримали гранти. В асоціації вже порахували, що здобувачами грантових коштів на Харківщині можуть стати приблизно 1000 ветеранів. Тож намагаються надати якомога більше інформації, щоб вони змогли розпочати власну справу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».